Arlaşanlar, доброго вечера. Bugün yani ATR'de 2 saat devamında sürecek. Sizden ben Osman Paşaev bu stüdyoda çalışacağım. Programın Ukraynaca varacağımız bugün Мусафир, birinci saat Мусафира Українці без лаф edecek. Я хочу нагадати, що ми живемо четверту добу в новій реальності. Російська окупаційна влада завдала ударів по ключових фігурах кримсько-татарського національного опору в Криму. 4 вересня зранку зник перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял. Майже за добу стало відомо, що він перебуває в будинку ФСБ по Криму. Окрім нього були затримані ще 4 кримських татар, серед них брати Ахтемови. Так звані їхні зізнання в диверсії на газогоні в Перевальному ФСБ оприлюднювали сьогодні. І знову новий обшук і затримання. Це Ельдар Менсітов, теж непересічна людина, колишній голова Меджлісу селища Молодіжне і член регіонального Меджлісу Сімферопольського району. Цитата у нас Ескендера Барієва. Сегодня ночью в ПГТ «Молодежная» Симферопольского района после следственных мероприятий задержали Менситова Эльдара, председателя Молодежнинского местного меджлиса и члена Симферопольского регионального меджлиса. Во время следственных действий силовиками были заблокированы все телефоны в доме. Эльдар и члены его семьи даже не успели предупредить близких. Сейчас Эльдар находится в здании УФСБ. 18 июня 2021 года он давал в армянском городском суде показания в качестве свидетеля защиты по делу Мустафы Джемилева, которого судят в Криму заочно. Чимало наших спікерів протягом цих днів говорили, що ці нові затримання, помста за успішно проведену кримську платформу в українській столиці 23 серпня. І про це говорив і лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, і адвокат по політичних справах Микола Полозов. І от якщо я постійно нагадую нашим глядачам, що в підсумковій декларації, досить м'якій декларації Кримської платформи, була така фраза, що в разі загострення ситуації країни будуть обговорювати подальші санкції щодо Російської Федерації, і вже є звернення голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ріфата Чубарова до країн-учасниць Кримської платформи. З метою запобігання катастрофічним наслідкам репресій, що розгортаються у ці дні в Криму по відношенню до корінного кримсько-татарського народу і звільнення усіх кримських політв'язнів, позбавлених волі російськими окупантами, Меджліс кримсько-татарського народу закликає вас до термінового проведення міждержавних консультацій в рамках Кримської платформи по ситуації, що склалася у тимчасово окупованому Росією Криму у зв'язку з незаконним затриманням першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джелялова і інших представників корінного кримсько-татарського народу на тимчасово окупованій державою-агресором Російською Федерацією території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Обговорюємо цю ситуацію з народним депутатом України 4 скликань, з 3, 4, 5, 6 скликань, і з українським політологом Тарасом Чорноволом. Доброго вечора, пане Тарасе. Доброго вечора, Салям. Можливо, це буде запитання як до сина політв'язня В'ячеслава Чорновола. В радянський час теж була стаття за антирадянську діяльність, але брали по різних кримінальних справах. Таким чином дисидентів намагалися судити по кримінальних справах. Отут у росіян є можливість судити там того ж Нарімана і Ельдара, якого сьогодні затримували, як політиків. Вони визнали Меджліс екстремістською організацією 16-го року. Судять політиків як політиків, вони їм хочуть прив'язати якийсь газогон, якісь вибухи, організовані разом з головним управлінням розвідки. Чому, навіщо російська влада повторює ці радянські сценарії звичайних кримінальних справ до політиків? Насправді тут питання риторичне. Путін досить відверто, навіть не приховує, демонструє, що він хоче повертатися до певного сталінського зразку управління в Росії, на окупованих територіях, на тих територіях, які Росія хоче захопити. Якраз я вас говорю, Сталін не вагався, коли назвав шпіонами, там, японськими, австрійськими, британськими. Тільки він називав шпіонами людей, які шпіонами не були. Так. Людей, які були іноді могли бути політичними монетами. Іноді взагалі могли ні до якого відношення не мати. Це можуть бути абсолютно надумані речі. Але, беремо навіть той перший період, там ліві україністи, праві україністи, тощо. Але це були політичні справи. Так, але потім їх почали називати тим, чим вони не були. Шпіонами іноді одночасно двох ворогуючих країн, яким одночасно не можна було служити. А потім диверсійні справи пішли.
пішли дуже масово. І саме пізній період Сталіна, особливо вже післявоєнний, друга половина 40-х років, початок 50-х, там діло отравителей, діло адвокатів, діло врачей і тому подібне. І зараз мені здається, що Путін десь вертається в той пізньо-сталінський період по тій поведінці. Спроба такі речі робити, саме судження за кримінальними статтями, навіть в пізньому Радянському Союзі, вже там Брежнєвському, Андроповському, не толерувалося. В Російській Федерації таких справ не було. Це був винятковий приклад, спроба пера в Україні, в УРСР. Її зробив тодішній керівник КГБ Федорчук, коли всіх членів Української Гельсінської правозахисної спілки, групи, вибачаюся тоді ще, всіх пересадили за кримінальними звинуваченнями. Причому Що закидали тоді? Які могли бути ці кримінальні злочини? Що вигадували? Що ліпили людям? Стандартні спроба зґвалтування, зберігання холодної зброї. Ну, класичний приклад. Маленький такий був чоловічок, інвалід, 30 років за УПА, за інші ще речі відсидів, якого засудили, такий маленький, згорбаний, ледве його вітром хитали, його засудили за те, що він до півсмерті нібито побив 2-метрового, здорового, такого навіть дебелого поліцая, міліціонера. Тобто вигадував іноді навіть спеціально в насмішку для знущання тощо. Тобто вибір був простий: тикнути пальцем будь-яку статтю кримінальної частини і по ній судити людей для того, щоб було і приниження, і зневага, і відверта розправа, і плюс, щоб їх не концентрувати на так званих політичних зонах. У нас вважалося, ніби політичних формально не було, але були зони особливого або строгого режиму, де збирали якраз саме політичний елемент. І зараз їх розсеяли після того по всьому Союзі. І зараз в Росії, видно, приглянулися до того досвіду, частково того, що був при пізньому Сталіні, а частково того, що був у РСР Федорчуківського, тому що куди вся верхівка українського КГБ змилася після того. Ну, наприклад, я знаю львівський начальник обласного КГБ, Малік був такий, до речі, кажуть, навіть не найгірший серед них, він закінчував своє життя в Москві. Федорчук, по-моєму, теж в Москві. Тобто основна маса, крім Марчука і ще буквально кількох, всі перебрались до Москви і передали той досвід. І я думаю, що зараз у Путіна використовують саме цей досвід, яким пробують відбитися від звинувачень, що вони роблять політичне переслідування, і представити всіх, фактично диверсантами тощо. Причому тут особлива цинічність і апеляція до сталінського періоду, що навіть немає прямих доказів. Для вас це не Брежнєвський період, це саме сталінський, Ні, да? це все-таки сталінщина. Тому що, ще раз повторюсь, за брежнєвських часів дозволити собі садити не за політичними статтями політичних опонентів, а саме за кримінальними, був тільки експеримент, тільки в УРСР, тільки по одному проєкту. Тільки по справі Української Гельсінської групи. Решта всі політичні. Решта тих, кого садили, вони дістали політичні, як політичні. Це формально називалося просто особлива частина Кримінального кодексу РСР. Це антирадянська агітація, пропаганда, там державна зрада, там підривна інша там робота і тому подібне. Тобто, насправді, те, що робить зараз Путін, це такий, знаєте, особливий цинізм, особливо тоді, коли факту, знаєте, можна сказати, чи був склад злочину по підривній якійсь роботі, по якихось там диверсіях у цих людей, яких засудив. Зрозуміло, що не було. Це люди, які займаються ідеологічною роботою. Вони не закладали вибухівки. Але є дані, що не було факту злочину. Що той газопровід, там біля Привальського чи десь, який ніби був підірваний, а він, виявляється, не підірваний. Тобто навіть самої диверсії не було, але її намалював. Оце вже класична, типова сталінщина. І коли зараз ми вертаємося до Кримської платформи, знаєте, в мене є трошки тут незгода і з Рефатом Чубаровим, і багатьма іншим, особливо там з пулу навколо президента. Вони дуже, я так розумію, що треба декому навіть трошки віддути шок і показати, яка була значива Кримська платформа, як вона добре пройшла, як її бояться. Насправді, репресії проти кримських татар тривають від моменту окупації Криму. Кілька великих хвиль уже проходила. Ця хвиля, яка зараз відбувається, це третя хвиля, на мій погляд. Така, була справа Хізбут Тахрір. Була справа за отой мітинг під Верховною Радою Криму, яка взагалі абсолютно в правовому плані, вона просто абсурдна. За російським сприйняттям, офіціозом російським, Крим на той момент був український. Як ви можете судити людей за те, що вони
в українській державі, яку ви вважаєте на той момент українською ще, захищали там якісь свої права. Ви не можете їх тими статтями судити. Але були оці дві великі хвилі, вони накрили велетенську частину кримсько-татарського народу, а зараз розгортається, вона не почалася зараз, вона почалася тоді, коли почались перші переслідування і щодо Мустафи Джемілєва, якого зараз судять заочно в Криму, інші, але вони розгорталися уже десь більше року назад, а зараз вони набувають особливої жорсткості. Це до знищення, повне викорчовування в Криму меджлісу кримсько-татарського народу. От саме по меджлісу, по місцевих меджлісах зараз це йде. Це не почалося від моменту Кримської платформи. Те, що кілька арештів зав'язано саме на Кримську платформу, на учасників її, так, це факт. Але насправді це ми мусимо розуміти, тому що зараз появиться така, ніби, знаєте, захисна адвокатська тема, не адвокатів кримських татар, а адвокатська проросійська, що, мовляв, Путіна спровокували, а навіщо було? От є деякі канали в Україні, які це кажуть, а навіщо було проводити Кримську платформу? Ми ж цим провокуємо Путіна, а от кримські татари за це потерпають. Насправді Путіна не треба провокувати. Путін знищує цей народ. Путін його знекровлює. Будь-якою активність його представників Путін пробує викорчати, пересадити на гігантські терміни, на 10, на 20 років ув'язнення тільки за те, що вони свідомі кримські татари. І Кримська платформа не була фактом провокування Путіна. Вона просто визначила прискорення процесів по 2-3 людях. А знищення кримсько-татарського меджлісу у всіх його рівнях, аж до містечкових меджлісів місцевих, це той процес, який починався і розкручувався десь в останні півроку, кілька місяців, і зараз він дуже активно ведеться. Тобто, насправді, ми маємо справу з таким, знаєте, реальним російським махровим фашизмом, коли знищується, по суті, народ. Український парламент теж реагує на ситуацію в Криму, на нові затримання кримських татар і лідерів меджлісу. І народні депутати на чолі з представником фракції «Голос» Рустемом Умеровим, ще 30 депутатів, зареєстрували постанову від імені Верховної Ради України. Засуджуємо здійснені 3 та 4 вересня 2021 року незаконні обшуки, викрадення та арешти кримських татар, представників корінного народу Криму. Вимагаємо від Росії як держави-окупанта виконувати свої зобов'язання відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, припинити переслідування корінного кримсько-татарського народу та негайно звільнити Ельдара Одаманова, Азіза Ахтемова, Гасана Ахтемова, Шевкета Усінова, Нарімана Джеляла та інших затриманих представників кримсько-татарського народу. Наголошуємо, що цинічне викрадення і незаконне затримання кримських татар – це розправа за участь у Кримській платформі. Звертаємось до національних урядів і парламентів іноземних держав, міжнародних організацій та їхніх парламентських асамблей із закликом засудити нову хвилю репресій. І на Європейський Союз теж не справило враження намагання Російської Федерації притягувати кримських татар за кримінальними злочинами. Європейський Союз назвав ці затримання, які відбулися 3-4 вересня, політично мотивованими і незаконними. Європейський Союз засуджує обшуки в незаконно анексованому Росією Криму, в результаті яких Росія затримала 5 лідерів кримських татар – Ельдара Одаманова, Азіза Ахтемова, Нарімана Джеляла, Шевкета Усінова та Асана Ахтемова. Європейський Союз вважає, що відповідно до міжнародного права затримання є політично мотивованим і незаконним. Політолог і політтехнолог Валентин Гладких, який був вчора в цій студії, на моє запитання, чи є ця ситуація з загостренням в Криму, про яке йшлося в декларації Кримської платформи. Він казав, формально це є загостренням, але він був дуже скептичний на те, що Кримська платформа, країни зможуть якось реагувати, принаймні почати переговорну процедуру про нові санкції. Ви працюєте з європейськими політиками, маєте досвід, що думаєте ви, наскільки кволою буде реакція країн Кримської платформи щодо посилення санкцій через загострення в Криму? Знаєте, ми мусимо для себе зрозуміти, що
реакція на будь-які порушення, масові порушення прав людини, які зараз є реально помічені в Криму, вона так чи інакше буде, але сама по собі вона з боку наших західних партнерів обмежиться заявами про глибоку стурбованість. От та заява, яка прозвучала від Європейського Союзу, це десь приблизно те, що вони зроблять самі. А далі вони чекають реакції з боку України і української позиції. Кримська платформа, коли вона задумалася, створилася, я казав, це є хороша річ. Це дійсно хороша річ, але вона має бути дієвою. В ній має бути, основне, от не в одному ефірі, я на цьому наголошую, має бути дуже добре відпрацьований, постійно діючий секретаріат. І це є наша проблема. Ніхто нам не буде сюди давати людей своїх до секретаріату з інших країн. Так, Латвія в себе передбачила, що там певних своїх службовців не наділять додатково. Ви маєте на увазі, секретаріат має бути суто український, чи все ж таки, якщо це міждержавне утворення, то в секретаріаті мають бути представники всіх 46 країн? Знаєте, це було би добре, але, як правило, так не робиться. Це є наша проблема, це є наш інтерес. Ми маємо створити відповідну структуру, ми маємо запропонувати, звичайно, іншим країнам, якщо вони хочуть долучити туди, делегувати до його роботи, навіть дистанційно, певних своїх представників. Ну, поки що ми мали зустрічну ініціативу тільки з боку Латвії, наскільки я знаю. З боку інших держав такого не звучало. Ми маємо створити робочий орган, який, він може бути не обов'язково формалізований, тому що, на жаль, на Кримській платформі такий секретаріат затверджений не був. Було затверджено щось на зразок певної ініціативної групи по створенню, куди війшов ряд, зокрема, експертів, частині яких там ліпше би не бути. Це були там, зокрема, люди, які виступали жорстко проти тої ж самої енергетичної блокади Криму, які вважають, що терміново воду треба в Крим подавати і тому подібне. Тобто, насправді, там дуже сумнівна структура утворюється. Але експертами ви маєте на увазі? Так, по експертах, які далі продовжують з цим Кримською платформою працювати. І це погано. Але от може така структура, вона не може раз на рік відбутися і все, і закінчилося. Хтось має моніторити процес, хтось має розсилати звернення, і це має бути не Міністерство закордонних справ, це окрема абсолютно річ. Кримська платформа за підтримки, за допомогою Міністерства закордонних справ, але має Кримська платформа, її відповідний секретаріат, надсилати до країн-учасник повідомлення про те, що є саме в Кримській платформі мають напрацьовуватися можливі способи реагування, в тому числі санкційні. Ми маємо запропонувати, які могли б бути санкції. Скажімо, зі свого боку їх оголосити відразу з боку України і запропонувати європейським іншим державам. Перелік санкцій має бути ініціативою українською. Краще, щоб це було так, тому що в іншому випадку ми будемо дуже довго чекати. Давайте зрозуміємо маленьку одну деталь. Донбас і Крим. Вони з чим відрізняються? Крим, насправді, в правовому відношенні це набагато страшніший злочин Росії. Набагато, тому що це є незаконна анексія певної території. Бо Донбас, Росія там є заявляє. Формально не анексований. Так, вона його не анексує, вона визнає його українським, вони навіть не визнали його незалежними державами, ті ДНР, ЛНР, свої так звані маріонеткові. Тому там вона ніби співучасник, вона фінансує тероризм. А тут вона зробила злочин співрозмірний з злочинами нацистської Німеччини до початку Другої світової війни. Захоплення там Судетів, захоплення Австрії, Аншлюс і тому подібне. Це набагато страшніші злочини. Але там немає великого кровопролиття, на відміну від Донбасу. Крим не провокує, принаймні, можливості навіть хвилі мігрантів-тікачів. От на Донбасі почнеться спалах, російські війська попруть далі, і в Європі бояться, от звідти раптом можуть великі кількості з Харкова, там, з Дніпра людей рвонути на захід, втікати від наступу російських військ. А з Криму ніхто особливо не втікатиме вже. Люди, які мусили покинути Крим через переслідування, вони осіли в Херсонській області, у Львові, в Києві. І для Заходу це не є кривоточива рана. Це не Сирія, це не Афганістан. Так, да. тому вони самі вибудовувати чогось не будуть. Ми маємо до цього підштовхувати. Звичайно, санкції, скажімо, по Донбасу реакція, вони напрацьовували самі. Перша санкція по Криму, у них була напрацьована самостійно. Але далі ми бачимо, що ті санкції дуже легко обходяться через дочужені підприємства. Я маю на увазі економічні санкції. Вже не треба напряму від Сіменса перевозити. Сіменс привозить щось до Москви, яка не є санкційною. А далі через 2-3 фірми воно попадає, і вже ніби Сіменс ні при чому, і вже санкції обідані. І от ті речі, перше, маємо відслідковувати ми, і ми маємо давати з цього приводу пропозиції. Тому що в іншому випадку, щось чекати, кажу, в 2014 році вони самі спрацювали, а зараз вони вже самі не спрацюють. Ми ж після 2014, з 2015 року починаючи, українська влада напрацьовувала санкційні пропозиції, їх передавали, так ми з ними не дуже світилися, ми не вихвалялися, що це ми придумали, тому що щоб це не було принизливо для партнерів. Це вони ніби ініціювали, але ми пропонували, що би могло бути. Ми вказували на болісні точки, на інші речі. І зараз іншого варіанту немає. А що стосується взагалі реагування на ті арешти,
Ну, мені здається, що тут Україна повинна зараз виконати оцей пункт декларації Кримської платформи, по яких має відбутися спільна реакція на загострені речі. Я якраз вважаю, що навіть формально я противник того, що згадується і в тому числі і в проєкті постанови, що прив'язувати репресії саме до проведення Кримської платформи. Ще раз повторюсь, мені здається, що цим пробують трошки додати ваги Зеленському його ініціативі. Але формально там заарештована принаймні одна людина, яка була офіційним учасником Кримської платформи. І розуміємо, що реальна причина арешту для нього конкретно саме його участь. І тому на цьому наголосити для західних партнерів дуже треба. Дивіться, ми разом сиділи за круглим столом. І одного з нас заарештували за те, що він був серед нас. І зараз іде розправа, плюс ще один момент, який дуже важливий для санкційного процесу. Іде не просто розправа над Меджлісом, а пряме зневажливе порушення рішення Міжнародного суду в Гаазі. Там же ж по репресіях в Криму в нас відкрито два провадження. Перше – фінансування тероризму на Донбасі. І друге – запобігання всіх форм расової дискримінації. Расової дискримінації в Криму, в першу чергу, саме по кримських татарах. І там є проміжне рішення, яке вимагає від російської влади припинити, не просто припинити репресії, а відновити умови для діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу. А зараз його знищують репресивним способом. Я вважаю, що саме оцей момент прив'язці до рішення Міжнародного суду в Гаазі дає всі підстави Україні звертатися і від уряду влади в Україні, і від Кримської платформи, від імені, хоча я не зрозумів, хто там має звертатися, теж не напрацьовано. Розумієте, Кримська платформа дуже багато речей не напрацювала. Ми розуміємо, що у нас координаційним механізмом Кримської платформи є постійне представництво президента України в Криму, який Антон Кориневич очолює. Ну, ніби так, а з іншого боку, чи він уповноважений бути цим офіційним? Але безпосередньо його керівником є президент України, Зеленський. Але це є представництво президентської гілки влади. У нас немає уповноваженого. Тобто Кримська платформа, коли вона засідала у вигляді серйозного засідання, добре представницької глави держав і міністра закордонних справ, і там деякі країни по-самому представлені, вони не уповноважили конкретно цю людину, як бути їхнім уповноваженим від Кримської платформи. Тому, мабуть, посилаючись на декларацію, але все-таки від української влади, ми маємо вирулювати і бити саме по цьому моменту, зв'язаному з тим, що це є репресії проти Меджлісу кримсько-татарського народу, а це, оскільки це порушення Міжнародного суду ООН, це має тягнути за собою санкції. Тобто правова підстава для ведення нових санкцій саме через напад на Меджліс, мені здається, є абсолютно достатня. У нас на телефонному зв'язку Єгор Чернєв, народний депутат України, керівник делегації парламентської України в парламентській асамблеї Північно-Атлантичного альянсу. Доброго вечора. Добрий вечір. Пане Ігоре, ваша пропозиція – це створити спільну українсько-турецьку групу по політв'язнях. Чому саме українсько-турецьку? Чи можете свою ініціативу трошки розширити, розказати нам? Ну, по-перше, тому що дуже багато кримсько-татарських представників кримсько-татарського народу проживає на території Туреччини, і для Туреччини, в принципі, дуже важливо зберігати гарні стосунки з цією національністю, і особливо тому, що вони мають там родичів, в тому числі в Криму. І ми бачимо насправді, і до цього бачили виступи турецької сторони щодо захисту прав та свобод кримсько-татарського народу, і щодо в тому числі і по Меджлісу. Тобто така двосторонній такий пресинг на Російську Федерацію не тільки з української сторони, але й з боку Туреччини, я вважаю, буде більш ефективним і більш, ну, знаєте, таким голосним на міжнародній арені. А що ви думаєте про механізм Кримської платформи? Чи такий не двосторонній, а багатосторонній механізм можна залучити? Чи Кримська платформа поки не здатна буде це робити? Ні. Кримська платформа – це такий верхньорівневий інструмент, який також має бути залучений з боку дійсно там всіх держав, тобто залучити максимальну кількість держав-підписантів декларації по Кримській платформі, але все ж таки на більш оперативному рівні, я думаю, що двостороння така
комісія з Туреччиною та Україною, між Туреччиною та Україною, вона буде більш ефективною, більш оперативною, скажімо так. Тому що я думаю, що узгодити зараз якийсь текст декларації чи текст осудження, чи якийсь документ з 46 країнами, там 43 країни, плюс там ще 3 міжнародні організації, це досить такий складний, повільний процес. Разом з тим, якщо це ми говоримо про там виключно двосторонні відносини, це можна зробити швидше. І я насправді на рівні тієї самої парламентської асамблеї, спілкуючись з представниками делегації Туреччини, бачив абсолютну підтримку щодо кримського питання. Я абсолютно чітко собі віддаю, розумію, що між Туреччиною та Російською Федерацією є там досить тісні стосунки, да? Тобто вони то досить теплі, то досить холодні, то там Туреччина збиває військовий літак, то вони там бойкотують, росіяни бойкотують Туреччину. Тобто тут то вони міряться, то вони разом щось роблять, але разом з тим, щодо питань Криму, Туреччина абсолютно однозначна. Скажіть, будь ласка, ваша ініціатива по цій спільній українсько-турецькій комісії, кому ви озвучували, на вашу думку, на якому рівні це має бути? Це Зеленський має запропонувати Ердогану, чи достатньо, щоб Кулеба запропонував міністру закордонних справ Чавушоглу? Хто має створювати цю комісію? Чи озвучували ви десь всередині своєї політичної сили це? Це все ж таки, я бачу, що це все ж таки може бути на між урядовому рівні, тобто не потрібно для цього там спілкування двох президентів. Разом з тим, це може бути і функції омбудсменів, тобто якась така на рівні омбудсменів, які в нас є підконтрольними Верховній Раді, да, з прав людини, омбудсмен. Тобто я зі свого боку хочу це проробити на парламентському рівні, і вже підготовлені листи до голови та члена делегації парламентської асамблеї НАТО. Окрім цього, я пропоную підняти це питання знову ж таки з Туреччиною разом на найближчій парламентській асамблеї НАТО, яка пройде вже в жовтні в Лісабоні, щоб це було в адженді, в порядку денному цієї асамблеї. Щоб це не замовчувалося, а доносилося до всіх країн-членів НАТО. Дякую. Це був Єгор Чернєв, народний депутат України від «Слуги народу», від правлячої партії панівної і керівник парламентської делегації України в парламентській асамблеї Північно-Атлантичного альянсу. Така ініціатива є турецько-українську комісію створити. Окрім того, якщо ви слухали на Кримській платформі виступи, оці 3-хвилинні виступи лідерів держав або представників урядів, які брали участь, вони велика частина, з 10 більше, можливо, говорили про потребу доступу до Криму і моніторингу міжнародних організацій, чого зараз не існує, до санкцій, чи можливий спільний тиск. От там були фактично всі країни ЄС, всі країни НАТО. Щоб цей моніторинг знову відбувся. Двічі Росія це дозволяла 15-го року. Це була місія Євросоюзу Штудемана і була турецька неофіційна така делегація. Чи дозволить, на вашу думку, Росія це зробити ще раз для міжнародного? Мені здається, що не дозволить точно, тому що вже про це було сказано. Та й 2 місії, які тоді були, давайте не забуватися, місія Штудемана була більше компліментарна. Провальна, і для нас була взагалі велика проблема, що ми ніби були поставлені перед цим. Росія це використала фактично як певний такий момент прориву дипломатичної блокади. Тобто вони завели їх з порушенням українського законодавства і інші речі. І ніби і тепер ви щось зробіть в Україні, зреагуєте. А інакшому випадку, маєте прецедент. У випадку турецької, там Путін пробував після певних загострень знову загравати з Ердоганом. І ви ж знаєте, що він пропонує, щоб була побудована там в Криму мечеть найбільша і інші речі, щоб це був ніби вияв, як в Криму Путін
підтримці Ердогана, можливо, за турецькі гроші, з турецькими стараннями, відновлюють там права, можливості релігійні, зокрема кримських татар, правда, протиставляючи їх іншій частині кримських татар. Такий метод розділяй водарюй. Тому та місія турки змогли більше побачити. Да, ми почули фактично про порушення з боку турецької делегації, від якої, скажімо, не очікували стільки, скільки очікували від Європейського Союзу. Так. Тому насправді вони змогли більше, тому що Путін був реально залежний в цій ситуації від Туреччини. А Лавров нещодавно сказав, хочете займатися не політикою, а подивитися на права людини, їдьте через територію Російської Федерації. Тому то річ, оце є те, що з європейською. Тобто провокує на те, порушити спеціальні українські закони. Але ніби зробіть те, що хоче Україна. Хоче моніторинг, от заїдьте, погуляйте там. Вас, звичайно, не допустять ні до яких там, ні до зони обмеження волі. Вас будуть обмежувати, не допускати, або там, де ви будете, будуть попереджати, що там не появилися якісь там кримсько-татарські активісти, чи просто будь-які активісти їх будуть розганяти, хапати попередньо. І не допустять людей до СІЗО, тим більше, якщо людей вивозять дуже часто і до Ростовського СІЗО, а не тільки в Сімферопольському. Пам'ятаєте, якось вони дозволили і омбудсмену попередньому, здається, заїхати в Крим, коли вона відвідувала Чийгоза в СІЗО. Тобто насправді іноді Росія йде на такі... Вони можуть на це піти, але це може бути дуже індивідуально, персонально, конкретно по відвідуванню певних громадян, які зуміли при тих абсолютно жорстких російських нормах набуття російського громадянства. Ви пригадуєте, що в Криму означало не отримати російське громадянство. Не просто не бути російським громадянином, коли тебе обмежують в всіх правах, а його не отримати. Там же треба було спеціально встигнути, пройти дуже важку бюрократичну процедуру для того, щоб його не отримати. І от люди, які вдалося від цього відбитися, так вони визнаються українські громадяни. Вони туди готові допустити українського консула або допустити українського омбудсмена. Тобто вони не заперечують про такі речі. І Москалькова, російська омбудсменша, туди виїжджала на окремі заяви, виклики, але вони це демонструють як особливо принципово для них, що це територія Росії, на якій вони дозволяють певні місії, як Росія поводиться зі своїми певними в'язнями чи певними групами, які там зазнають, як вважається, репресії. На вашу думку, зараз правильний шлях, який має обрати Україна? На мій погляд, основний шлях, перший пункт, має бути дуже жорсткий моніторинг всього, що відбувається. Другий пункт – дуже жорстка система доведення цієї інформації, для початку, хоча б для всіх учасників Кримської платформи. Тобто, на жаль, оце все не відпрацьовано було під час Кримської платформи. Можна постфактум, зараз заочно це напрацьовувати, але має бути система інформування. Тобто, ми маємо домовитися, що, скажімо, нехай від імені Кримської платформи Міністерство закордонних справ України або інший орган збирає, акумулює ці факти і їх спеціальними брифінгами надсилає всім цим країнам зі своїми пропозиціями по реагуванню. Тому, перше, має бути все поінформовано. Коли є інформація, важче робити негативні дикі дії. Друге, кожен факт має дуже добре озвучуватися. По-моєму, не Чийгоз, не кримський татар, Козловський, політв'язень, який був в Донецьку, утримувався, він же ж сказав тоді, це під час з'їзду було партії «Європейська солідарність», він виступив і сказав на одній панелі, знаєте, дуже багатьох нас врятувало те, що наші імена повторювалися кожен день на всіх рівнях. Коли моє ім'я згадували в ООН, згадували в Європейському Союзі скрізь, мене тоді перестали бити, наді мною перестали знущатися. Розуміли, що я знакова постать. А тих, кого не згадують, над тим знущаються неймовірно. Імена, пофамільна ідентифікація і максимальне повторення. Тобто для нас, можливо, це не має значення. Для тих людей, які там зараз ув'язнені, те, що їхні прізвища регулярно згадуються, що випускаються спеціальні постери англійською, іншими мовами, всіма мовами Кримської платформи і розсилаються постери, в яких фотографії, короткі портфоліо з інформацією про арештованих людей. Всіх, їх уже сотні, Хізбут Тахрір. Багато десятків людей. По мітингу скільки. Зараз новий атака на Меджліс, це вже, я так розумію, що це вже пару сотень людей. По них всіх треба мати максимальну інформацію. От ми мали колись піднімали по тих перших в'язнях, які були російського режиму, там Гриб, Савченко, інші, і це діяло, це допомогло. Врешті-решт ці люди були звільнені. Так само і тут. От люди попали по Хізбут Тахрір, вони десь
в далеких зонах на Сибірі. Є така ще Їх річ, ніхто не згадає. я не буду закидати це як певний расизм, але це складно. Для українського вуха Олег Сенцов, або Балух, або Надя Савченко, це легко запам'ятовується. Я бачив серед навіть депутатів, коли вони не можуть згадати, вони кажуть, і кримські татари, знаєте, і отака, і це як така як братська могила імен і прізвищ. Так, але насправді для чого якраз і потрібно, щоб йшов цей масовий певний розгін цих матеріалів. Тому що насправді, так це є. Просто елементарно. А для мене теж, от я Чийгозу згадаю, я його ніколи не забуду вже. Я згадаю Джемілєва, я згадаю там Чубарова, а я багатьох інших теж не можу згадати прізвище. І мені дуже бажано, щоб ті речі, щоб я мав, скажімо, такий календарик, в якому вони записані. Щоб цей календарик був, чи там такий відповідний буклетик, чи відповідна карточки направилися кожному депутату, щоб вони повторювалися. Так вони будуть губити, так багато кому напчхати. А на третій, четвертий раз він такий його собі покладе, і він його вже не викине. Воно в нього буде лежати на столі, це буде згадуватися з певним нагадуванням, що це є певні зобов'язання, посилання на конституційні норми, які свідчать, що ти в силу своєї посади, або ти в міжнародних там певних структурах, в силу відповідальності перед міжнародним правом маєш цими речима займатися. Що це твій обов'язок перед справедливістю. І останній момент, це засоби міжнародного тиску, коли не спрацьовує інформаційний. Все-таки я більше віддаю цьому інформаційному аспекту, тому що я розумію, що тиснути на Росію, на жаль, це не дуже допоможе людям, які сьогодні ув'язнені. Росії плювати зараз на такі фактори тиску, вони іноді навпаки починають реагувати. Але, на мій погляд, напрацьовувати можливість додаткових санкцій саме за порушення прав людини. І ще раз звертаюсь до цього. Зараз розправа над Меджлісом. Її треба саме не акцентувати, що це розправа за участь в Кримській платформі, а розправа над Меджлісом, по якому є окреме рішення Міжнародного суду ООН. Оце має бути дуже чітким фактором. Оце є пряма підстава для введення санкцій. Більше того, те, що зараз почалася масова розправа над Меджлісом, є підстава скликання Радбезу ООН. Я вважаю, що українська сторона могла б це ініціювати. Мені шкода, що поки що такої ініціативи нема. Чому у вас такий оптимізм що правозахисна тема зможе підбурити до нових санкцій? Якщо ми бачили навіть, знаєте, що згадується? Оце цинічне вбивство на території посольства Саудівської Аравії в Стамбулі Джеміля Хашогі, опозиційного саудівського журналіста, і фактично весь світ знав, весь світ знав завдяки турецьким спецслужбам, що відбулося. Я думаю, що і американські спецслужби тут долучилися. Фактично верхівка саудівської влади брала участь в знищенні людини, яка була не просто під захистом американським, а була автором Вашингтон-Посту, постійним автором. І тим не менше, Саудівська Аравія – це важливий економічний партнер і важливий союзник. І минуло там менше 4 років всі забули про цю справу. На жаль, так. І тому дуже важливо, щоб були ті, хто будуть нагадувати. Для Америки це був ляпас. Але ляпас, який довелося переварити, тому що Саудівської Аравії не хотілося сваритися. А хто мав виступити в його підтримку? Національно. Саудити? Але вони зорієнтовані на свою монархію. Вони дивилися на нього як, напевно, збурювача. Навіть ті, хто його були соратниками, не дуже хотіли підіймати цю тему. А в нас тут трошки інша ситуація. У нас є кримський народ, кримсько-татарський народ, який є жертвою фактично етноциду. Я ще не беруся ризикувати говорити зараз про те, що відбувається саме як про геноцид, але це етноцид. Коли народ пробують позбавити можливості жити на своїй землі. Коли народ переслідують і руйнуються його будь-які органи самоврядування і тому подібне. Це етноцид. І цей народ, він є ініціатором того, щоб не забути. От ви не хочете, щоб забулися ті прізвища. Мустафа Джемілєв не хоче, щоб забулися ті прізвища. Чийгоз не хоче, щоб забулися ті прізвища. Вони можуть апелювати, скажімо, до міністра закордонних справ Туреччини. Можуть. А наша влада, яка зараз 2 роки не згадувала про Крим, на жаль, не згадувала. А зараз згадала, і останні півроку на Кримі робить певний піар, але це зобов'язує до чогось. Це означає, що саме наша влада в особі десь міністра закордонних справ, а десь і президента мало би теж про це згадувати. Тобто у випадку вбитого саудівця, а не було кому за нього стояти. А в нас є кому стояти за цих людей. Країна, яка воює проти України, вбиває, садить, арештовує, викрадає людей. І є народ, в якого представники викрадають. І є держава, яка відповідальна за цей народ, тому що кримські татари – це є частина нашої, як любив мій батько у цю фразу, українська політична нація.
Українці і кримські татари є частиною української політичної нації, і ми відповідальні всі. Тому тут є кому нагадувати, на відміну від дійсно екстремальної ситуації з саудівським журналістом. Дякую. Це був Тарас Чорновол, народний депутат України 4 скликань, український політолог. Залишитися з нами. Після новини ми продовжимо ефіри Бугуні на АТРі. Дякую.